Усім доброго вечора. Це програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Сьогодні ми говоримо про децентралізацію влади. Більше повноважень для місцевої влади, гроші, які залишаються у бюджетах міст і сіл, а значить краща медицина, значить краща освіта і, безумовно, кращі дороги. І це головні принципи децентралізації. Але чи працюють зміни на практиці та чи переживуть реформу українські села? От про все це ми говоримо сьогодні докладно і предметно разом з нашими гостями. Андрій Спаський, депутат Харківської міськради, опозиційна платформа «За життя». Добрий вечір вам. Дякую, що завітали. Вечір, добрий. Олександр Салатай, політолог, експерт з питань децентралізації. Вітання вам. Добрий дякую, вечір. Що сьогодні цієї пізної години ви разом з нами. Отже, сьогодні було засідання уряду і була ухвалена низка важливих рішень, але одне з ключових, яке стосується в тому числі нашої теми сьогодні, це безумовно те, що Кабмін припиняє регулювати ціну на газ для тепловиків. Так, тобто знак «Нафтогазу» знімається зобов'язання продавати паливо за фіксованою ціною. І, що найголовніше, тепер тарифи передають на місця. Тобто цим будуть опікуватись місцева влада. Давайте докладніше послухаємо прем'єра і повернемося з тим, аби обговорити. Будь ласка. Із завтрашнього дня уряд більше не регулює ціни на газ для теплокомуненерго. І не зобов'язує «Нафтогаз» продавати блакитне паливо для них по фіксованій ціні. Це ще один надзвичайно важливий крок до створення повноцінного ринку газу. Це крок, який нарешті дозволить місцевій владі взяти відповідальність перед людьми за тарифи на тепло та гарячу воду. Отже, ми будемо уникати зараз якоїсь там термінології, будемо виходити від загальних понять, більше приземлено до людей, так? Є відповідне рішення. До ринку газу йшли дуже довго, були фіксовані ціни, були ПСО, так звані зобов'язання, так, які були покладені. А тепер цього всього немає. Питання дуже просте. Місцева влада тепер буде займатися тарифами. Що це означає? Що зміниться конкретно для громадянина? Він платитиме більше, менше, в залежності від кон'юнктури. Як гадаєте, пане Андрій? Давайте начнем с того, что на сегодняшний день задолженность населения по тарифам ЖКХ по всем достигает 80 миллиардов гривен. То есть это такой объем большой денежных средств задолженности скопился буквально, ну, начиная с 2014 года. 79,4, если будет максимально корректно. Да, ну 79,4, okay. Если более детально говорить. То есть в 2014 году он составлял 14 миллиардов. Например, в 2019 55. А за два года, ну, почти два года не прошло, еще плюс 25 миллиардов. То есть и сейчас, учитывая то, что регулятор вначале принял жесткие санкции для всех монополистов, потому что, как вы знаете, у нас все газовые структуры, облэнерго, они, как правило, находятся в частных руках и сами устанавливают тарифы. Так. Ну и рынок открытый, они его покупают и потом перепродают. Поэтому переложить эту ответственность на местные органы власти, я считаю, ну, преждевременным, и регулировать ее будет намного сложнее с точки зрения, ну, местного самоуправления, чем это дело Кабмин своим решением. Зрозуміло. Пане Олександр, до чого це призведе? Платити на тепер більше? Боюсь, що да. Боюсь, що ну, ринок – це завжди більше. Ну, тобто воно завжди дозволяє не купляти ринок. Це означає, що ти завжди можеш якось інакше. Але у нас зупинився перехід міст на індивідуальне опалення. Ті міста, які перейшли, вони наче як застопорилися. Малі в основному перейшли. Середні в основному перейшли, але саме на середніх ще діють теплокомуненерго. Так. І це велике питання. Тобто, якщо держава децентралізовує взагалі регулювання у цій сфері і разом з тим не буде стримувати енерготехнології, інноваційні технології, програми муніципалітетів, перехід міст на індивідуальні опалення, на індивідуальні котельні, на мікрорайонні різні системи опалення. Тобто все сучасне буде запроваджуватись. То навіть дешевше може бути. Але це але гроші, чи буде? Це ресурс і час. Це питання монополій. Це питання монополій. Тобто для Харкова це, наприклад, взагалі нереально. Бо Харків велике місто. От, і комунікації всі старі. А для великих міст взагалі нереально. Тут взагалі повинно бути. У нас так і у нас же ж як ситуація? У нас же ж водоканали, у нас же ж інші сфери давно вже не регулюються по малих громадах, по середніх громадах. Тільки великі громади. Тільки великі громади контролюються. Тому що великі. Але це, на мою думку, було пов'язано всі ці роки не з тим, що хотіли застрахувати мешканців великих міст, а з тим, що просто з великими громадами працюють монополії. Монополії нафтовиків, газовиків, енергетиків. І там вони заробляють найбільші гроші.
Знову тепер повертаємось до питання комунікації, про яке ви згадали абсолютно влучно, тому що є приклад, ну там той же Київ, так, коли декілька днів тому ми знову побачили фонтан, так званий. Є приклад Одеса, там, де ось ці так звані лівньовки також не могли впоратись, коли там пішов дощ. Фактично місто затопило, місто паралізувало. І от робіть, будь ласка, все, що хочете. Це величезні гроші, це величезні ресурси. Комунікації ще з Радянського Союзу вони абсолютно застарілі. І наскільки ефективно є використання грошей з міського бюджету, коли фактично ми латаємо їх, коли виникає проблема. Є можливість повністю їх замінити? Це, безумовно, потребує величезних вкладень. Але це реально взагалі, як додаєте? Ну, це повинна бути системна робота і системна програма, тобто, яка допоможе містам великим. І самі міста з цим не впораються. Якщо не буде державної підтримки, а держава ну, зараз просто скинула це на міста, як скинула медицину, освіту і все інше. Ну, це децентралізація? Да, ну, це децентралізація. Тобто грошей стало більше, а в той же час і обов'язків стало більше. І стало більше моментів, куди треба витрачати гроші, тому що це захищені, наприклад, статті, там, заробітна плата і тощо. А щоб удосконалювати комунікації міста, ну, це величезні гроші. І частково, наприклад, в Харкові їх змінюють, але, ну, і в Києві їх частково змінюють, але в масштабі всього міста, ну, це не видно, тому що, ну, це дуже велика проблема. Я хотів тут доповнити, що є дуже велика різниця між маленькими територіями, маленькими громадами, села, селища, містечка, це середні так. міста і великі міста. От, наприклад, великим містам влучно ви говорите, що має бути загальнодержавна політика трансформації загалом великих міст. І тоді нашим людям буде платити менше, тому що це стане все дешевше. А з приводу малих містечок, з приводу середніх містечок, тут така історія. Вони давно вже похоронили централізовані котельні. Там уже давним-давно люди на своїх котлах утепляють свої будинки, хати і так далі. От тут ціна оцього от ринкова може підштовхнути до серйозної програми енергомодернізації клуба, бібліотеки, сільради, ЦНАПа, дитячого садочка, школи, поліклініки, ФАПа, амбулаторії і так далі. Тобто, це або підштовхне, або загнеться, Олександре. Тобто ну, відмовитись від газу, да? У малих громадах, в деяких громадах відмовляться від газу. У нас в Україні вже є такі дві громади. І, до речі, дуже вже ефективно. Є такі дві громади, які відмовились від газу. Перед у нас відкритий мікрофон, будь ласка. Була газифікація всіх сіл, да? І ми старалися всіх газифікувати. Зараз газифікували, тепер треба щось альтернативне вводити. Ну, розумієте? Альтернатива є, вона працює, каже Олександр. Вже є дві громади в Україні, які відмовились від газу, застосували всі енерготехнології, і вони повністю, як то кажуть, енергонезалежні, зелений острів. Тобто в цьому плані це можливо, але треба розуміти, що це коштує великих грошей. І якщо би паралельно програма децентралізації ЖКГ, програма децентралізації енергоносіїв, програми розв'язували руки місцевим громадам по збільшенню, бо що в урядовій і в державній політиці паралельно оголосили? Що паралельно по децентралізації збільшать можливості місцевих органів влади по роботі з нерухомістю, по роботі з землею. Абсолютно. Тобто звідти будуть додаткові гроші. Якщо так буде, воно дасть нормальний розвиток громадам, тому що тепер кожна сільська рада, міська рада буде розуміти, вклали гроші в реальну енергоефективність дитячого садочка, реально виграли. Але чи буде це? Тут велике питання. Станом на сьогодні виходить, що рішення по децентралізації з того, що скидувати на місця відповідальність, так, воно логічно для уряду іде швидше, ніж рішення, пов'язані збільшувати фінанси на місцях. І дивіться, Олександр правильно каже, то, що невигідно, швидко скидують. Як ви поводитесь один з одним? А то, що вигідно, не скидують. Наприклад, ДАБІ досі не пройшла ця реформа і передача повністю повноважень на міста. Те ж саме стосується земельного кодексу, тільки в квітні зміни прийняли, да, і деякі повноваження будуть передані. Крім цього, є екологічна інспекція, крім цього, є фітосанітарна служба, або як вона зараз називається, продовольча, угу, теж сама інспекція. І вони всі ж централізовані, і вони всі мають свою вертикаль і працюють дивіться, не на місцеву громаду. Це спільна проблема, да, великих і малих громад. Але давайте трошки так, щоб у нас не було в унісон, скажу ще одну річ. Є проблема із громадами самими. Коли на місця пішов фінансовий потік у великій кількості міст, от я на вас дивлюсь, згадую про Харків, і для мене це така притча во язицах, парк Горького коштував величезну кількість грошей для харків'ян. Харків'яни пишаються парком Горького. І люди, які туди приїздять, це правда. Да, Україна приїжджає, Україна приїжджає, і якби візит тепер в Харків на велику площу, там то-то, і обов'язково в парк Горького зайти, да? Але з точки зору фінансових трат і майбутнього, виходить як? Люди хочуть хліба і видовищ. Хліб – це величезні програми матеріальної і соціальної, зрозуміло, допомоги. Лідером в цьому плані Кривий Ріг.
Ледь не кожну родину вже посадили на матеріальну допомогу. А видовищ – це приклад місто Харків. От видовище є, прекрасно, видовище є. Добре, в такому Але разі, це видовище як, місто не прогодує. Як це можна поєднати, скажіть, будь ласка, якщо говорити, зокрема, про ті самі дитячі садочки, Та про ніяк, школи, наприклад, пане Олександре? Якщо говорити про мають бути. Соціальні інфраструктурні об'єкти, в тому числі, все це принесла децентралізація? Тут є прогрес Децентралізація відповідний. Принесла гроші на ці можливості, будь але ласка. Місцеві громади не збалансували, що оце ми в видовище, а це в завтрашній день. На прикладі Харкова, Харківської області, децентралізація принесла відповідні успіхи в контексті, який я озвучив? Ну, для міста, я думаю, що вона принесе більше користі, але коли вона буде остаточно завершена. Зрозуміло. І повноваження от, стосовно там, земельних питань, стосовно перевірок, все будуть передані на міста. Коли дійсно місто і місцева рада, міська рада буде відповідати повністю за діяльності і підприємств відповідних. Наприклад, я приведу Коксохім. Да? У нас там є такий завод, який здійснює викиди в атмосферу, які є заключення екологічної інспекції, що це незаконно, є масові мітинги, судові рішення. Тут екологічний інспектор видає йому дозвіл на викиди і працю. Добре, тобто... поясніть мені, будь ласка, одну просту штуку. Якщо, наприклад, з децентралізацією на місця передають більше коштів, ну, вони залишаються, так акумулюються фактично в місцевих бюджетах, і більше відповідальності, це зрозуміло абсолютно. Є відповідно якісь програми, на які ці кошти потім реалізовуються. Хто це все контролює? Так, тому що, ну, фактично це величезні суми, ну, в залежності, так, від регіону, там, зокрема, від громади і так далі. Але має бути, напевно, якийсь контроль здійснений, тому що вже на центр тикувати не будеш. Ну, тут є три моменти. Це відповідальність людей, яких обрали. Три моменти. Перше, да. Хто це контролює? Перше. Давайте, пане Олександр, пане Андрій, потім віддам. Дивіться, по-перше, всі кошти знаходяться на рахунках казначейства. Маленької сільської ради, де 2000 дорослих живе, виборців, чи великого міста Харкова, мільйон людей, чи Києва, чи містечка в 20 тисяч людей, усі 1470 громад в Україні, усі рахунки в казначействі. Окей. А це держава. Так. Держава бачить кожен рахунок, кожну транзакцію. Другий момент. Всі податки, навіть податки земельні, навіть місцевий акциз, все збирає виключно державна податкова. А це повністю державний контроль. Тобто держава в будь-який момент, будь-яку громаду, по великому рахунку, може теоретично відключити. Казначейство вимкнув, податкове вимкнув, все, ти по нуля. Це по-перший момент. Другий момент. Кожне велике місто в Україні, навіть Харків, навіть Одесу, в результаті адмінтериторіальної реформи ввели в систему районів. Тепер у нас усі громади під районами. І зверху є тепер не тільки голова облдержадміністрації, а зверху тепер є голова райдержадміністрації. Звичайно. Так як всі повноваження з районів, навіть ті, що були в сільській місцевості, лікарні, бібліотеки, школи, все передали людям, громадам, голова РДА не має управлінських функцій, що йому треба думати, як котельню запустити для лікарні, чи яким чином бібліотечний фонд поповнити так, щоб не три людини ходили в бібліотеку, а 30 людей, бо бібліотеки потрохи вмирати почали. Ну, через інтернети і так далі. Окей. І голова райдержадміністрації має всі шанси і всі можливості бути оком государєвим для того, щоб контролювати. Тому що у нього управління нема, значить, чим може зайнятися у свій робочий час? Контролем за порядком. Ну, зараз ще управління в них залишилось, і вони ж не дореформували це, вони ж хочуть інститут префектів, які повинні дійсно це контролювати. Це фіналізація, да, ти розумієш, так? Які повинні контролювати і фінансові потоки, як правильно сказав Олександр, і дивитися за тим, як використовуються кошти. Але це зараз, ну, не завершено. Наприклад, по реформі децентралізації повинні були бути районні ради, і вони осталися, але повноважень в них немає. Тобто ви обрали депутатів, обрали голову ради, зараз є районна рада без повноважень. Давайте, будь ласка, вона тепер тільки використовує кошти. Ближче до місцеві, людей, до простого числі. Життя. От те, про що сказав, наприклад, пан Олександр, коли мова йде про маленькі там села, так, про селища міського типу і так далі. Їхнє життя конкретно як зміниться? Там побудується більше шкіл, там відбудеться оптимізація, тому що хтось це, пане Олександре, називає оптимізацією, а хтось це називає, наприклад, просто скороченням, і дітям приходиться на автобусі, які не можна нічим заправити, без колес їхати там в інше. Ну, тобто, є дуже багато проблем. У селах це відбувається катастрофа. У селах відбувається катастрофа, і децентралізація поки що на даний момент не розвернула сільську місцевість у протилежний розвиток через те, що гроші, які прийшли навіть в об'єднані громади, навіть у села багаті, навіть там, де є реверси і так далі, у більшості випадків все витратили на проїдання.
Люди заскучали. Тому я сказав, спитав за контроль. За так? Роки без грошів, але це не питання контролю, це питання в мозгах. Зараз поясню. Люди за роки без грошів, коли не було грошей, не було децентралізації, заскучали не те, що за асфальтом, хоча б дорогу на кладбище подрівняти. Не те, щоб лавочки поставити, не те, щоб за освітленням, а хоча б сільську раду, ЦНАП, хоча б якось. Ну, не те, щоб за там ремонтом капітальним всіх цих, але хоча б щоб в дитячому садочку стеля не текла. І тому зрозуміло, що коли прийшли гроші, і до сих пір всі гроші, які йдуть на місця, вони в основному витрачаються на послуги і на ремонти. А сільська місцевість чому зникає? Чому люди звідти їдуть? Не, чому? Школу закрили, відкрили? Не в школі справа. Бібліотеку відкрили, закрили? Не в бібліотеці справа. Люди тікають із сільської місцевості, бо нема це роботи. Проблема, абсолютно. Нема роботи. Основна мета, яку мало би, чим мала би займатися? Міська рада, яка приєднала села навколо себе. Сільська рада, яка об'єднала сусідніми сільськими ради. Селищна рада, яка стала лідером об'єднання і приєднала. В Україні ж було 11 тисяч сільських селищних рад і міських. Тепер стало 1500. Вони об'єднались по 10 на одного. Об'єднались разом навіщо? Що гуртом і батька легше бити, каже український народ. Разом докупи віник не зламаєш, казав Тарас Шевченко. Про що мова? Мова йшла про те, що разом об'єднати економічні зусилля, разом запустити кооперативи, бізнес-центри, бізнес-інкубатори, площадки, парніки. Немає теплиці. Спільної ідеї, поки що до цього не дійшли. У більшості громад до сих пір не придумали спільну економічну ідею. Стратегії. Да. Нема стратегії. Спустили на громади, громади не підготували, а зараз взагалі Кабмін вирішує, яким громадам об'єднуватися і як. Не люди на місцях. Да? Ну, бо що на місцях люди, наприклад, не хотіли брати дотаційні громади, не хотіли з ними об'єднатися. Я про це якраз хотів вас запитати. А вирішили так, що об'єднуються. І зараз, от як колега каже, є такі громади, які дійсно дотаційних більшість. І більшість, і вони не спроможні взагалі, ну, будь-які інфраструктурні проекти Андрій, робити. Що з ними робити? На мою думку, Кабмін зараз правильно каже, що про те, що кожна громада зараз має виробити стратегію, що підтримку державну вони отримують так, грошову, для... якщо буде бачення, куди рухатися. Правильно. Кабмін цього року, мені здається, зайняв правильну політику. Давайте по роботі з громадою. Він повинен був дати їм стратегію спочатку, коли ці куди ці кошти повинні витрачати. Тому що, щоб була стратегічна лінія, як ви кажете правильно, залучення інвесторів, побудова інфраструктури. Тому що, наприклад, от Чугуївська громада, там Вовчанська, треба їхати з Вовчанська в районну лікарню в Чугуїв, а там дороги немає взагалі. Дивіться, я прихильник того, що держава мала би спрацювати з обласними стратегіями, з обласними, але стратегії конкретних громад все-таки мають народитися знизу від людей. Все-таки громада має сказати, ким вона хоче бути, і узгодити програми, із державою. Да, а стратегії навпаки. Повинні спуститися взагалі, що повинна громада робити. Тому що багато громад не розуміють, що їм зараз робити, як ви правильно сказали. А люди взагалі дозріли до такого, про що ви говорите зараз, пане Олександре? Дивіться, я багато про це думав, про те, що де обмежується вплив держави. Мені здається, правильно зараз Кабмін зайняв позицію, що та громада, яка придумала свою стратегію, та громада, яка узгодила стратегію із державою, отримає і фінансову підтримку по ДФРРу, і підтримує державні субвенції і програми, і буде в числі тих громад, з якими держава пріоритетно працює. Мотивація з'являється, чому? Правильно? Да, мотивація з'являється. Але чому це правильно все-таки дочекатися, щоб громада знизу виробила? Поясню. Тому що якщо громада в Чугуєві звикла бути військовими, хочуть бути льотчиками, і ми їм прийдемо і скажемо, ви громада квітникарства, ну, звичайно, і парників, це... вони скажуть, це ну, тобто, те. Вони не погодяться. Якщо ця громада виникла промислове містечко, а ми їм скажемо, ви аграрна громада, або ця громада хоче рухатись в зелений туризм, в еко, в органіку, вона хоче рухатися в садиби, в фермерство, в ліс, в деревообробку, а ми їм будемо говорити про те, що вам треба промисловий бізнес-інкубатор або промисловий центр будувати. Вони скажуть, так, ви знову переплутали громади. Все-таки люди знизу мають сказати, хто вони. Вони туристи, чи вони аграрники, вони промисловці, чи вони освіта, вони сфера послуг, чи вони військове містечко, да, вони абсолютно. Шахтарі, чи вони металісти. Думка зрозуміла. Хто вони повинні стати і як це робити? Повинна держава. То, вона це не зробила. Скажіть, будь ласка. І стимулювати державу повинна. І стимулювати. І направляти, і стимулювати. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ну, от ми говоримо ось, зокрема, про такі речі на перспективу, так? Але нам говорять, наприклад, з уряду про те, що ми займаємося цифровізацією, все буде в смартфоні. Там ми і про інтернет чули, наприклад, відповідні ініціативи, коли з держбюджету закладено, наприклад, там на розвиток інтернету, що стосується сільської місцевості, там 1,7, здається, мільярду, 500 з яких йде на відповідні субвенції і так далі. Ну, це дуже класні ініціативи. Про це говорити дуже добре, це дуже яскраво звучить. І це розуміють, наприклад, люди в містах. Тут це сприймається по-іншому. В селах є свої проблеми, їх безліч. Там не до цього. Це потрібно робити, зафіксували, але там не до цього. Скажіть, будь ласка, коли це можна буде поєднати? Коли не буде тих проблем, які вже зараз насущні, нагальні, потрібно вирішувати? І ну, ось такі речі з'являються, наприклад, про інтернет. Ще раз, це добре, але як це правильно поєднати? Правильно ви кажете, це добре, але по інтернету ти ж не родиш дитину, правильно? Абсолютно. І не вилікуєшся, я про це кажу, так, від якоїсь хвороби. Тобто,
спочатку інфраструктура комунікацій, потім зв'язок інтернет. Тому що якщо спочатку інтернет, ну є інтернет селі, що далі? А як добиратися до лікарні, як добиратися до школи, як людям взагалі попасти до того ж, ну там будуть старости в селах, але староста це і не зможе, наприклад, певні рішення приймати. Йому потрібно людині буде їхати в ОТГ в само. Ну, до голови ОТГ. Зрозуміло, так. В само ОТГ. А це великий дуже кілометраж, і тому для цього потрібно збудувати правильну інфраструктуру. А громади наші не готові для цього. Не так багато часу залишається, Олександр, перепрошую. Можливо, ця інвестиція в інтернет, мережу, зекономить величезну силу коштів на майбутньому етапі, тому що якщо в кожному селі будувати ЦНАП, філію, відділення сільської ради, намагатися надавати довідки, послуги в старовинний спосіб, і провести інтернет. Погоджуюсь, але немає дороги. Швидка їде 3 години. Але поясню, провівши інтернет і забезпечивши, що в кожній хаті тепер є можливість отримати довідку, і не треба будувати будівлю, тепер будуть гроші для дороги. Тобто інтернет-субвенція може звільнити величезну частину грошей для того, щоб почати будувати дороги. Поки вона звільнить, половину сіл буде похоронено. Так, вже ви знаєте, до речі, скільки сіл зникло з часів незалежності? 500 сільських населених пунктів. Частина населення виїхала на заробітки, інша мігрувала до міст. От вам і добрий вечір. Дивіться, що є відмінне, що є спільне. Незалежно від того, яка політика по відношенню до міст і сіл, села все одно вимирають, бо урбанізація йде. Це зрозуміло. Це незалежні процеси. Але що спільне між селами і містами? Міста так само проїдають кошти, навіть більше, ніж села, на те, щоб надавати людям видовище, і не думають про завтрашній день. Приклад, Харківська область, місто Куп'янськ. Просто дико вимираюче місто. І такі міста, дико вимираючі, в кожній області України можна знайти. Добре. Міста, не добре, села, добре. Міста. Олександре, зрозуміло. Префекти, пане Андрію, перепрошую. Префекти, мало часу залишається. Давайте обговоримо цю історію. Тому що, готуючись до ефіру, є дві точки зору, як зазвичай. Одні кажуть про те, що це регулятор, так, фактично, як так би мовити, смотрящий, так, вибачте. Державний контроль. Да, державний контроль. З іншої сторони, це нібито там запозичена іноземна модель. І це добре, так має бути, тому що це звільняє від відповідних там ризиків. Називають ризики сепаратизму, в тому числі, і так далі. Це добре чи погано? Проясніть простою мовою для людей, які зараз нас дивляться. Ну, якщо це дійсно прийде на зміну глав держадміністрації і все децентралізується, і повноваження передадуть на місця, і буде місцева громада відповідати перед виборцями за те, що вони роблять, які правила вони встановлюють, а сам цей регулятор державний буде слідкувати, щоб не порушилась Конституція України, закони, то це буде гарно. Угу. Якщо ж просто змінять назву і залишать відповідну кількість повноважень у цього префекта, то це буде просто обман. Три крапки поставимо, пан Олександр продовжить, але одразу після реклами, яка пройде миттєво, і ми повертаємось до ефіру. Телеканал НТН, програма «Акцент». Мене звати Юрій Бібік. Добрий вечір ще раз всім, хто разом з нами. Говоримо про децентралізацію влади. Зупинились на префектах. Інституція префектів. Пане Олександре, тепер ваша думка з приводу того, до чого ж може призвести, зокрема, ось таке нововведення? Я був одним із організаторів протестів проти змін до Конституції, які подавав Порошенко і Зеленський. І ми домоглися відкликання цих змін до Конституції. Саме одна з причин – це неправильні оці префекти. Тому що, якщо взяти табличку «Голова облдержадміністрації» і замінити на «Обласний префект», що змінюється? Але його і далі буде призначати президент, абсолютно, то це буде президентська вертикаль. Якщо ми говоримо про європейську культуру, то це в більшості випадків ситуація наступна. Там табличка не просто змінилася, а тепер не президент його призначає, а уряд. Це люди уряду, які слідкують за тим, щоб порядок був від уряду. Ні, ну там, здається, уряд подає, президент призначає, правильно я розумію? А має бути уряд вирішує. Тепер другий момент. Так, уряд і вирішує, президент призначає. Чи ви за те, щоб уряд призначав, чи як? Ну, якщо подивитися... Хто призначає, то і вирішує. Наших умовах, хто призначає... В наших умовах зрозуміло. Наших умовах, хто призначає, то і вирішує. Але тут в наших умовах, що і не пиши, все одно буде так, як... Поки не буде верховенства права і не буде суду, як не пиши, все одно будуть обходити. Да? Okay. Це важливо. Але все-таки важливо і на майбутнє думати. Коли ж буде верховенство права, коли ж буде в Україні той суд, ми рано чи пізно доеволюціонуємо до розуміння того, що має бути сила права. І от тоді буде важливо, як записано в Конституції. Так от, не просто питання замінити табличку і назву, а саме головне питання замінити суть. Суть цієї посади. Раніше голова облдержадміністрації, голова райдержадміністрації – це були управлінці.
Вони мають бути по конституції наглядачі, але не наглядачі-беспредельники. Тому що в наших умовах, якщо дати можливість людині нагляду і не врегулювати, не поставити в рамку, як саме він робить цю процедуру нагляду, в умовах нереформованого суду, нереформованих правоохоронних органів, без відповідальності за управління, але з можливістю впливати, вони перетворяться от на таких от крутих фігур. Окей. Андрію, висновок. Ну, висновок того, що у нас дуже багато матеріальних гарних норм, то децентралізація, процедурних, процесуальних норм, їх дуже мало. І вони не підготовлена була ця реформа, вона 7 років вже триває, 8 навіть. І тому зараз уряду потрібно більш уваги приділити і Верховній Раді для того, щоб більш зробити цих процедурних, процесуальних норм, щоб завершити цю децентралізацію, дати можливість громадам дійсно відповідати під своїми перед своїми виборцями за те, що вони роблять на містах. А ще дякую вам за те, не поспішати з подібними змінами, тому що 2021 рік був перший рік, коли усі сільські школи, усі міські школи, усі бібліотеки, усі заклади культури перейшли в громади. Да. Олександр Салантай був разом з нами, експерт з питань децентралізації. Андрій Спаський, депутат Харківської міської ради, опозиційна платформа «За життя». Дякую дуже за цікаву розмову. Ефір триває на НТН, залишайтесь з нами. Ми ж з вами побачимо вже завтра. На добраніч.